як робити цю територію. За словами спеціалістки відділу культури та туризму Полонської міської громади Вікторії Зінчук, Дубовий Гай – це півострів з трьох сторін, оточений річкою Хомора. Тут були залишки старих споруд, додає Вікторія. І виникла думка, що споруди можуть бути ще по всій території. І ми хотіли би знайти їх і розмістити їх на карті, і зробити таку візуалізацію, щоб це було зрозуміло, що тут було і як. Ось. Тому археологів запросили. Під час обстеження виявили поселення Трипільської культури, каже заступник директора з питань охорони культурної спадщини Центру культури і мистецтва Сергій Шпаковський. 2 роки тому на цій земельній ділянці археологічної експедиції було виявлено залишки палацово-паркового комплексу, садиби Карвацьких-Валєвських середини 19 століття, а також залишки парку 50-200-літніх дубів, додає заступник директора. Цього разу, коли ми поїхали, обстежили нашими археологами, було підтверджено також поселення Трипільської культури та доби бронзи на цій території. Тому ця земельна ділянка, на ній потрібно проводити перед розпаюванням, перед будь-якими такими земельними будівельними роботами археологічні дослідження. За словами Сергія Шпаковського, трипільські поселення на території міст Хмельницької області виявлені у Кам'янці-Подільському та Ізяславі. У полонному поселенні трипільської культури виявлені не в історичній частині міста, а тому є унікальними, каже старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток обласного центру культури і мистецтва Сергій Майерчак. Виявлено нове, очевидно, двошарове поселення доби бронзи та енеоліту, тобто знайдена кераміка трипільської культури, ліпна, хороша кераміка, яка підтверджує те, що на цій території існувало поселення. Це поселення раніше відоме не було. За словами Сергія Майерчака, кераміку знайшли шляхом шурфування на глибині 30-40 сантиметрів. Якщо говорити про перспективу, дуже було непогано, добре, якби згодом тут була проведена якась археологічна експедиція, яка на масштабних матеріалах здобула більше інформації про дане поселення, про людей, які жили на цій території. За словами спеціалістки відділу культури та туризму Полонської міської громади Вікторії Зінчук, об'єкти на території Дубового Гаю не занесені до переліку Державного реєстру культурної спадщини. Додає, були спроби взяти ці землі для ведення сільськогосподарської діяльності. Аби цього не сталося, необхідно юридично встановити цю ділянку землями історико-культурної спадщини, каже адвокат Андрій Місяць. Стаття 84 Земельного кодексу України чітко забороняє передачу приватну власність державної земель історико-культурної спадщини. Але ще не означає, що всі землі, на яких знаходяться такі об'єкти фізично, вони є землями історико-культурними спадщинами, тому що поряд з цим треба необхідно юридично встановити наявність такого об'єкту. Зокрема, внести їх до відповідного реєстру. На територію палацово-паркового комплексу розроблена облікова документація, говорить спеціалістка відділу культури та туризму Полонської міськради Вікторія Зінчук. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.